А скажи, будь ласка, Ксенечко, як ти ставишся до того юного джентльмена Яро? Як я ставлюся до юного джентльмена? Як тобі Яро? Так, що ти робиш? Що ти розбираєшся? Що ти? А ти ламає мені меблі. Ксеня, то дороге, ти... Що ти робиш, Ксеню? Я не хочу говорити про Яро. Чого ти лізеш в стіл, Ксеню? Та ти не пес, то не Буда, Ксеню. А ти залізла в стіл, ви виділи, аби ти... Що ти дуль? Ксеня, послухай, я дулі мені показую. Ксеня, послухай, я... Ай, зараз, пусти! А ти укусила. Чистий пес. Ксеню, послухай, та я ці столи робив. Я знаю, як воно втворився. Раз, два, шість. Ти не сховаєшся від мене, Ксеню. Послухай, правдиво, знай. Я тебе люблю найбільше на світі, ти знаєш. Говори зі мною щиро, відверто, Ксенечко. Добре, вуйця, я скажу тобі щиро. О, як тобі Ярко? Ярко мені подобався, але... Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала. Ксенечко, слухай, не уважно, дивися. Ти маєш поводитися з ним делікатно, ввічливо, гречно, а не фіркати так, як ти мені то робиш. Тихо. І зробити так, заполукати йому голову, затуманити розум, аби за два тижні, один-два, ти вийшла за нього заміж. Заміж? За два тижні.